тиснув чи не тиснув Трамп на Україну? Це питання постало в Америці через телефонну розмову президента США та Зеленського. Вона і стала відправною точкою початку процедури імпічменту. Слухаю. Вітаю з приголомшою перемогою, яку здобула ваша політична сила на виборах. Ваша країна надає Україні неоціненну допомогу. Дбаю до вас одне прохання. Так, просіть. Нагадаю, Трамп попросив Зеленського посприяти в розслідуванні діяльності Джо Байдена, його суперника, на наступних президентських виборах. Тож, тиснув чи не тиснув Трамп на Україну? В Америці відповідь на це питання залежить від того, хто відповідає. Якщо ви представник Демократичної партії, то дуже тиснув. Грубо і цинічно, з порушенням Конституції і всіх моральних принципів. Прибічник президента дасть абсолютно протилежну відповідь. Не тільки не тиснув, а навпаки, дуже делікатно попросив Україну допомогти відновити справедливість, вивести на чисту воду цього негідника Байдена. З'ясувалося, що справді була якась затримка у виділенні американської військової допомоги. Розслідування щодо імпічменту, ініційоване в Палаті представників, якраз і крутиться довкола того, яким чином адміністрація Трампа спонукала Україну очорнювати Байдена. З американцями більш-менш зрозуміло. Відповідь на питання «тиснув чи не тиснув» залежить від їхніх політичних симпатій. А як на це питання відповімо ми, українці? Зеленський сказав однозначно – ніякого тиску не було. І Трамп дуже порадів цьому. Напевне, знайдуться експерти, котрі аргументовано доведуть, що тиск таки був. Не буду з ними сперечатися. Але для країни, яка постійно зазнає шаленого тиску з боку сусідньої держави, ці Трампові маніпуляції виглядають, наче дитячі пустощі. Не тиск, а так собі тищик. Слушаю, Владимир Владимирович. Украина ведет переговоры с европейцами о соглашении об ассоциации. Это неприемлемо. Я вас понял. Так-то лучше. Скандал довкола тиску Трампа має багато мінусів. Але на думку експертів, навіть із нього Україна може витиснути якийсь позитив. По-перше, американці оперативно відновили надання допомоги, навіть збільшили її. По-друге, і демократи, і республіканці утвердилися у своїй позиції, яка прочитується в документах обох партій. Америка повинна допомагати Україні для протистояння російській агресії. І, до речі, користуючись можливістю, хочу передати всім привіт від дяді Сьоми з Нью-Йорка.